Струс мозку, зламаний ніс і пальці. Так закінчився нічний виклик для невропатолога на Дніпропетровщині. Лікареві довелося терміново приїхати на роботу, бо п'яний пацієнт, якого швидка підібрала на вулиці, скаржився на параліч нижніх кінцівок. Спроби з'ясувати, що з ним трапилося, виявилися невдалими. Агресивний чоловік накинувся на медика і відгамселив його. Виклик проти ночі понеділка невропатолог Євген не забуде ніколи. Близько 2 години йому зателефонували з роботи і попросили терміново приїхати. Швидка доправила пацієнта, який скаржився, що відмовляють ноги. Лікар пригадує, чоловік був добряче на підпитку, повзав підлогою у приймальному відділенні, на запитання не реагував. Коли я його погукав, спитав, як його звуть, разів 5-6, він на мене не реагував, хоча був у свідомості. Ну, воно було видно, що він ігнорує мене. Він руками зачепився за там лавка, яка стояла під таксофоном старим непрацюючим. Сів за допомогою своїх рук на цю лавку. Мобільного пацієнт не мав. Євген розповідає, чоловік раптом схопився та узявся телефонувати комусь із неробочого таксофону у коридорі. Голосно кричав, коли ж лікар спробував забрати слухавку, чоловік ногою вдарив невропатолога в обличчя. Що було далі, Євген пам'ятає погано. Пригадує лише, що стусани сипалися один за одним. Потім ще були якісь удари, але я скільки не пам'ятаю, чи 3, чи 4, бо я там десь, чи 3 там секунди, чи 5, я не знаю, скільки там секунд десь. Короткочасно втратив свідомість. Довелося гукати охорону. Хулігана скрутили та викликали поліцію, а Євгена вже рятували колеги. У чоловіка виявили струс мозку, зламані пальці на руці і забиття грудної клітки. Працівники лікарні приголомшені, хоча й кажуть, що у приймальних відділеннях такі випадки не поодинокі. Це лякає медиків. Вони відмовляються чергувати вночі. Медперсонал в основному у нас жінки. Звісно, дуже страшно. Процентів 99 агресії, 99,9 агресія до медперсоналу, до медсестер, до молодших медсестер, до лікарів. У приймальному відділенні, зазвичай це приймальне відділення та травмпункт. Це дуже регулярно. У поліції кажуть, нападника тієї ночі допитали та відпустили. Йому 30 років і він не має постійного місця проживання. За фактом хуліганських дій у відношенні лікаря відкрите кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. На даний час особа зловмисника встановлена. Євген же наступні декілька тижнів проведе на лікарняному ліжку. Щойно рани загоїться, обіцяє стати до роботи. І вже всім колективом вони вимагатимуть посилити охорону медичних закладів, особливо вночі. Юлія Брик, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.